Триденний міжнародний Нобелівський конгрес проходить на базі університету імені Альфреда Нобеля. Цьогоріч його присвятили темі сучасної миротворчої і просвітницької місії нобелівських лауреатів. Обговорити це важливе питання приїхали високопосадовці з різних країн світу. На вогник миру завітав навіть правнучатий племінник Альфреда Нобеля – Мікаель. У Дніпрі шведського професора нагородили почесними відзнаками. А потім – традиція вишу. Почесний гість залишає автограф на пам'ятнику нобелівським лауреатам. Численні небезпечні виклики, що з ними світ стикається тепер надзвичайно часто, примушує вчених всього світу говорити про неформальне об'єднання зусиль. Втілення миру в усьому світі вимагає проведення глобальної кампанії для розвитку співчуття і розуміння життя простих людей. Також важливим є встановлення і посилення систем їхніх цінностей і спонукання людства до дії. Окрім урочистостей, гості Конгресу приділять увагу спілкуванню із студентами. На їхню думку, наступність у справі збереження миру вкрай важлива, тож для учнів передбачені дві дискусійні панелі. Аліна Цибульник, Макс Бодріченко, новини 9 каналу.